Понад мільйон пачок цигарок не потрапили до України у міжнародному пункті пропуску «Бачівськ». Служба безпеки України перешкодила спробі контрабанди на суму близько 200 тисяч доларів США. Цигарки без марок акцизного збору збиралися завезти з території Російської Федерації. За оперативною інформацією, це незаконне переміщення було організовано контрабандистами у взаємодії з працівниками фіскальної служби та прикордонної служби. Наразі співробітники СБУ здійснюють всі передбачені оперативно-слідчі заходи для встановлення всього кола осіб, причетного до даного злочину.